16:45. Факти починають інформаційний четвер. Доброго ранку. Чотири ворожі обстріли за минулу добу було на фронті, усі в Донецькій області, під вогнем терористичних військ Новомихайлівка, Водяне і Старогнатівка. Бойовики вгатили зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів і підствольних гранатометів на передовій без втрат і поранень. Тим часом місія ОБСЄ зафіксувала в окупованих районах Донеччини у місцях для зберігання відведеного озброєння відсутність 18 танків, 7 самохідних арт-установок і 2 гаубиць. Регулярно обстрілюють стрілецької зброї. Буває, застосовують крупнокаліберну, ДШК, утьос. Не дотримуються своїх же зобов'язань. Повернення окупованого Криму, припинення бойових дій на Донбасі та звільнення понад сотні політв'язнів, серед яких є українські моряки. Такі кроки, на думку президента України Володимира Зеленського, дозволили повернути Росію до Великої Вісімки. У своєму Фейсбуку сьогодні вночі він нагадав, із березня 14-го, коли із G8 вилучили країну окупанта, нічого не змінилося. Нагадаю, президент США Дональд Трамп заявив про можливість повернути Путіна у переговори Великої Сімки. Водночас німецький канцлер Ангела Меркель і британський прем'єр Борис Джонсон висловилися проти проросійської ідеї Трампа. МЗС України анонсує зустріч Володимира Зеленського із Дональдом Трампом у Варшаві. Подія станеться наприкінці серпня, початку вересня, із запланованим підписанням документів. Точна дата і час зустрічі поки не узгоджені. Обидва президенти будуть у Варшаві з нагоди 80-х роковин початку Другої світової війни, де і зможуть поспілкуватися. Володимира Путіна на ці події не запросили. Втім, Путіна починають знову приймати в Європі. Після зустрічі з президентом Еммануелем Макроном у Франції господар Кремля завітав до Фінляндії. Російському лідеру і тут довелося відповідати на незручні питання, зокрема про нещодавній вибух на російському полігоні. Очільник Росії визнав, це сталося під час випробувань нової зброї, якої саме не схотів говорити. А ще заявив, нові російські розробки – це відповідь на військові новинки інших країн. Наміри США розмістити ракети в Польщі та Румунії Москва сприймає як загрозу. Тисячі людей прийшли напередодні вулицями Праги на згадку про 51-ту річницю вторгнення радянських військ, а також протестували проти чинної влади. Вимагали відставки друга Путіна, президента Мілоша Земана, а також прем'єра Андрея Бабіша. Процесія в чорних футболках несла символічну труну в пам'ять про жертв репресій 1968-го. Нагадаю, тоді Радянський Союз відрядив до столиці Чехословаччини танки і вояків для придушення праської весни, народних протестів проти радянського впливу. Загинули 72 людини, і сотні були поранені. Купити газ на зиму по літній ціні зможе кожен. «Нафтогаз» створює проєкт, за яким українці самі куплятимуть потрібні обсяги палива. Акція діє до 25 вересня. Раніше таку послугу надавали лише підприємствам. Для того, щоб зекономити на опаленні, треба звернутися до центру обслуговування клієнтів своєї газопостачальної організації та підписати додаткову угоду. Нагадаю, з травня блакитне паливо в Україні подешевшало на чверть і нині коштує менше, ніж рік тому. Та взимку ціна завжди зростає. Пожежник Бангкока став приборкувачем змій. Ловить руками без жодного спорядження величезних гадюк. Пояснює, аби змія не вкусила, важливо бути спокійним і чітко розрахувати кожен рух. Різноманітні гадюки щоразу частіше турбують жителів селищ і навіть міст Таїланду. Лише за минулий рік зафіксували майже 40 тисяч випадків проникнення змій до помешкань. Тому пожежники нерідко виїжджають не гасити вогонь, а ловити плазунів. Спочатку мені було дуже страшно, тепер я більш хоробрий, але все одно дуже обережний. Почуваю себе супергероєм, адже допомагаю людям, які опинилися в небезпеці. Тож, коли все вдається, я щасливий. Сьогодні в Україні день буде теплим, а небо безхмарним лише у Харкові, Сумах та Чернігові. Можливий дощ. Нарешті ж території сонячно, у приморських областях до 34 градусів, на заході до плюс 26, у центрі температура в день зросте вище 30 градусів. У Києві також буде сухо і сонячно та комфортні 24-26 градусів тепла.